Івано-Франківська міська рада затвердила вимоги до використання генераторів. Відтепер інспекція з благоустрою зможе здійснювати контроль та реагувати на скарги в територіальній громаді. Про це в наступному сюжеті. Затверджені правила відповідають загальним вимогам щодо користування генераторами. У своєму ж рішенні Івано-Франківська міська рада вказала, що саме заборонено. Не можна генератор ставити на балконі, тобто дизельний бензиновий генератор на балконі використовувати не можна. Те саме не можна у під'їзді ставити, не можна у квартирі своїй або в іншому приміщенні непристосованому. Не можна підвішувати на стіну будинку, і такі випадки в нас були. Не можна ставити, відповідно, ближче, ніж 6 метрів до відкритих таких приміщень, де є вікна, де є двері. Також рішенням міської ради не дозволено розміщувати генератори на зупинках громадського транспорту. Не можна зберігати пальне поблизу вімкнених агрегатів та зберігати його в пластикових ємностях. Якщо генератор має 8 кВт і більше, тобто їх більшої потужності, він обов'язково має мати захисний кожух. Цей кожух, який поглинає шум і, відповідно, убезпечує, знову ж таки, генератор від опадів, які можуть призвести, знову ж таки, до якоїсь надзвичайної ситуації. Інспекція з благоустрою тепер може здійснювати контроль за використанням генераторів та реагувати на скарги. І якщо, відповідно, скажімо, людина собі поставить на балкон, так, тобто інспекція вже може прийти, дати припис забрати і припинити використання таким чином генератора. Якщо людина не послухається, буде її оштрафовано. Якщо людина далі не слухається, після штрафу генератор просто буде демонтовано згідно рішення виконавчого комітету. Мешканці Івано-Франківська з розумінням ставляться до ситуації з використанням генераторів. Що зробиш? Я думаю, що треба потерпіти, по крайній мірі, бо всі там ще не так люди бідні мучаться, чим ми тут. Так що я, наприклад, тільки за, щоб якнайскоріше все було краще і щоб була якнайскоріше перемога. Мусить так бути. Так, мішають нам генератори працювати, але мусять, бо немає світла і перемога за нами. Воно впливає, але взагалі що робити? Ми повинні з цим погоджуватися, ми повинні з цим співіснувати, бо тому що люди десь живуть в такий неспокійний час і мають і набагато більші проблеми. А це своєрідна музика. Нагадує, що життя продовжується, життя триває. І ближче все ми наближаємося до весни, до перемоги. Скарги громадян стосуються здебільшого забороненого використання генераторів в побуті.